Доброго дня! Сьогодні ми на Львівщині і я хочу вам показати роботу гербіциду на соняшнику разом із фултеком. Гербіцид у нас був галоксифен-метил та трибенурон-метил у нормі 45 та 30 грам відповідно. Водовилив становив 60 літрів води на гектар та 30 грам фултеку на 60 літрів води. Ось робота гербіциду на 8-й день після внесення. Ось ми бачимо, як спрацювали пара гербіцидів. Ось та бачимо, як виглядає соняшник після такої робочої суміші. Ось так.